Ще ж нагадаємо, що сьогодні, саме 15 травня, святкуємо Міжнародний день сім'ї. І до нас у студії вже завітала багатодітна родина. Це Володимир та Надія Сироватки. Вітаємо вас. Доброго дня. Доброго дня. І зі святом вас. Дякую. Ми знаємо, що у вас в сім'ї є троє діток. Розкажіть трішечки, можливо, історію саме створення ось такої міцної багатодітної родини. Ну, наша історія така. Ми взимку 16-го року ми усиновили трьох діток, троє хлопців. Їм тоді було 3-4-5 років. Це було, ну, я тоді повернувся з АТО з війни. Ось, і там було прийнято рішення нами, що ми хочемо усинити трьох, ну, одну дитину, вийшло троє. От. І так зараз у нас така сформована сім'я. Ну, зрештою, насправді, сказали, що сьогодні день Міжнародний день сім'ї. У нас є теж своє свято своєї сім'ї. У нас воно 16 грудня, тоді, коли ми безпосередньо вже всі разом були вдома. Ось тоді, да, ми його окремо святкуємо своїм днем. Ось, тому так, да, і це дуже здорово. Так, такий персональний день вашої сім'ї, так? Так. І знаєте, зазвичай в сім'ях з'являється поступово одна дитина, друга, третя. Ну, це певні навантаження. А тут одразу троє діток в сім'ї влилося. Це подвиг. Як ви з цим справляєтесь? Спочатку було складно, тому що це без такого батьківського досвіду попереднього. От, відразу троє, тобто дійсно було спочатку складно, але ми навчилися, тобто і діти навчилися, як співпрацювати разом, от, як, ну, розподіл обов'язків, все, ну, такі, ну, налагодження якби таких стосунків, от. Ну, зараз нам дуже весело. Ну, я рада, що ти навчився. Тому що, ну, насправді таке враження, що ми досі вчимося. Ми час від часу навіть між собою, коли обговорюємо дітей, ось ми кажемо, що ось в той, напевно, стане там великим професором-маніпулятором. Ну, скажімо. Актором. Так, той буде якийсь сценічний образ. Інший точно піде у військо. І проходить місяць, і ти розумієш, що розподіл ролей може кардинально змінитися. Тобто вони розкриваються якось по-різному, в різних якихось таких своїх гранях, і, напевно, ще, ну, особисто я, звичайно, не ставлю під сумнів твоє вивчення дітей, ось, але, ну, особисто для мене, то це постійно якісь відкриття, ну, якби, не знаєш, що вони сьогодні будуть говорити, тому що прокидаєшся, говориш: Максимчик, там, доброго ранку, а він каже: я не Максимчик, я сьогодні лев. Кажу: ну, гаразд, добре, ти будеш давати мені м'ясо? Я говорю: добре. Ну, тобто ось так, да. Якось у нас так дітки цікаво. Щодня розкриваються по-новому, і, мабуть, вони щодня теж вас розкривають. Ви теж розкриваєте в собі якісь свої якості, можливо, якісь можливості? Так, ну, стосовно можливості, так, тому що якби вони ще більше нас мотивують, якби прискорюють, мабуть, ті рішення, які ми давно десь планували, відкладали, можливо. От, а це все з ними набагато швидше, ну, і цікавіше, і ми багато чого з ними відкриваємо. Тому що думали: о, а чому ми це не робили до дітей, а це ми це не займалися, не цікавилися. О, тобто, так, вони багато ще і в нас чого відкривають і стимулюють. Світ змінюється до і після. Так, абсолютно дуже. Так. Так, як світ змінився для до війни і зараз, так само і світ, да, до дітей і зараз. Тобто це зовсім якось по-іншому сприймаєш. Розкажіть трішки про них. Розкажіть, як їх звати, скільки їм рочків вже зараз? Старшому зараз Артем, йому 8 років. Угу. Він такий наполегливий. От, любить, ну, спорт, танці. Вони всі троє в нас займаються танцями у Барвінку. О, круто. Ось. Це така, ну, зараз фізичне загартування. Зараз карантин, правда. Але ми зараз їх такі інші онлайн-танці. І онлайн-школи, і Уруханка, і також іншими такі, подібні. А Максим, йому 7 років.
ну, Артем зараз у другому класі, а Максим у першому. Максим, він такий дуже така творча натура, актор. Лев. Лев. От. І дуже любить вигадувати різні казки, історії, що йому приснилося, потім розказує днем, що йому, він придумав якусь нову історію. О, цікаво. І Микола, він дуже йому, він закінчує садочок, йому 6 років, і дуже такий швидко все запам'ятовує. От вірші, наприклад, то там він садочку за одну групу виступав, за свою, потім іншу, а там ще на якісь там показує. От. То кожен дуже, вони всі різні, різні характери. От. Але ну, молодці. Так, дивлячись те, що їм зараз доводиться як охоплювати більше, скільки знань, вмінь, навичок, ну, порівнюючи з їхніми однолітками, які вже це все знають, вміють, то вони, в принципі, дуже добре рухаються і швидко. І ми маємо деякі світлини з вашого сімейного архіву. Ми можемо подивитися саме і побачити ваших хлопчиків і вашу взаємодію з ними. Ви можете прокоментувати ці світлини. Ми зараз подивимося. Режисер виведе на екран світлини. Ось. Ми бачимо, ви граєтесь разом. О, це карантинне заняття. Вони це ми розбираємо речі. Там, ці, так, стабілізатор. Це велика розмальовка, да, для того, щоб їх більше заохотити. Це на Великдень ми розмальовували ці крашенки, писанки. Угу. Так, у нас на сімейна творчість, так? Да, ну і ми говоримо дітям про те, що потрібно поважати українські традиції. Для них це новинка, але вчимо. Ну, а тут вони розмальовують. Дуже люблять малювати, дуже люблять взагалі ну, щось робити. Да. Ну, насправді, на фотографії такі гарні хлопчики посміхаються. Видно, що їм весело, цікаво. Так, три мільйони. Ну, насправді, дуже схожі до того. І по своїй поведінці також. Іноді не можна навіть не передбачити, як вони зреагують. Це з племінниками. Так, це вже з родиною. Угу. Так. А це ми були у Немирі. О, в перший раз за життя ми поїхали у відпустку. Діти дали нам стимул поїхати у відпустку. Музей авіації. Так, ми туди щороку ходимо, їм це дуже подобається. Як правило, їх хтось знімає. Це в парку. Ну і обов'язково дріфтинг. Це супер. Вони щороку чекають, поки будуть спортивні машини, поки байки. Це просто для них. Екстримчик такий. Так, да, вони дуже це люблять. Ну, хлопці, що тут сказати? Ну, так, ну. Просто інколи байкери зупиняються. А так, це ми були в Карпатах. А це випускний. У садочку. Так, другий випускний. І на червоній доріжці хтось ходить, а хтось там просто сидить і живе. Ой, клас. Будь-які цим заходи. Бульбашкове шоу. Стараємося відвідувати. Тобто дозвілля урізноманітнюєте, як тільки можете, так? Ну, насправді ми настільки багато всюди, напевно, не ходили, поки у нас не з'явилися діти. Тобто це настільки якось, ну, насправді, попереднє життя контрастує з тим, що в нас є зараз. Буває таке, що емоції просто б'ють через край, що у них, що у нас. Не завжди позитивні, завжди на позитиві не можна бути. Кажуть, що це вже буде відхилення. Да? Але, ну, тим не менше, да, постійно відчуваєш себе якимось наповненим якоюсь роботою на щастя, напевно, що якось так. Це як у вас в сім'ї відбувається розподіл ось цих обов'язків щодо виховання? Бо багато хто каже, можливо, це якийсь стереотип, що якщо хлопчики, то має більше займатися батько ними. Ну, стосовно навчання уроків, це більше дружини. От. А в мене вихідні, це мої дні. Я готую, я займаюся з дітьми. Ну, що ми займаємося? Ми більше онлайн-уроки, а потім ну, відпочиваємо. Відпочиваємося ми або щось конструктор, або щось розбираємо маємо, або більше ми гуляємо. От, якісь нові місця. Тобто, хлопці, це більш можливості побувати там, де я хотів. От, більше погуляти по місту, вивчати такі вулички і місця, де я хотів би давно вже побувати. От,
от, фотографувати якісь там будинки, архітектуру. От. А, ну і також якісь вилазки в ліс, в походи якісь. Отаке зараз ми вже можемо, любимо багато ходити, там для нас 10-20 кілометрів, в принципі, це вже не проблема. Так. Круто. Я коли діти якось сказали, що хочуть пограти в піратів, тато пішов, купив металошукачі, вони пішли на город до нашого хрещеного батька, ну, до їхнього хрещеного батька, і на городі замість того, щоб бульбу садити чи що там Володимир робив, вони з металошукачем ходили і рили ямки. Корбів не знайшли, тільки цвяхи. Але все одно цікаво сам процес. Так, ну тепер вони запитують, ми йдемо в ліс і бери з собою штуку, яка пікає. Ну, типу, окей. Тобто чоловіки, шукачі пригод, да? Ви собі організували команду і вперед. А з мамою відбувається навчання. Як у вас зараз в умовах карантину, коли онлайн навчання відбувається? Як ви це все осягаєте? Ну, насправді, у нас домашня освіта до того часу, якби була. Ось ми спробували ходити в перший клас традиційно, скажімо. Ось, і в нас був негативний досвід в цьому справі. І коли ми вже перейшли в іншу школу, тому що змінили місце проживання, теж спробували ходити теж з усіма, так. Але ну, так склалося, що ми побачили по дітях, що краще їм буде, аби бути вдома. Прийняли рішення, що, якби, що я буду вже з дітьми працювати, втілювати свої педагогічні навички. А тато буде вже очолювати сім'ю там, і забезпечувати нас фінансово. Ось. А тому те, що карантин виник, якби це не було таким якимось різким переходом до чогось. Навпаки, стало, скажімо, навіть краще, тому що з'явились ось ці онлайн-уроки. Тепер вже не ти не вигадуєш, що як зацікавити, да, вирізати, які там кубики складати, щоб це було якось там веселіше. А навпаки, що вже вмикаєш, і вони сидять і слухають навіть вчителя. Ну, і для них це вау, а це вчитель, він з нами говорить, бачить, записує, що ви тут робите. Тобто в цьому плані дуже добре. Ось, і школа, в якій ми зараз якби, навчаємося, ну, позитивно ставиться і до нашого навчання, і консультують вчителі, якщо там потрібно щось, звертаюся, якщо там по програмі якісь запитання, то дають відповіді. Тому в цьому плані ми не відчули різкого переходу до чогось. Ну, хіба ж на вулиці дітям не можна було виходити, а так? А так. Ну, і барвінок відвідувати зараз. Так. Театр, театральна студія також. Так. Це, на жаль, ось те, що нас забрав карантин, да. Це саме от барвінок, театральна студія і англійська мова. Це те, що, на жаль. Але я думаю, то все можна набути далі. Переживемо. Абсолютно, добре. Так. Головне позитивний там настрій, щоб вдома завжди щоб було, щоб поїсти. Бо їдять вони багато. Насправді, 4 чоловіки в хаті, так? Як ви справляєтеся з цими домашніми справами? І синочків потрібно і навчити, так, і поприбирати в хаті, якісь наготувати. Ну і, напевно, час на себе також потрібно знаходити. Як ви це все ось докупи складаєте? Діліться секретами. Так, бажано встати раніше, ніж діти. Тоді ти можеш спокійно зробити свої ранкові справи. І ніхто не буде казати, дергати за ручку і казати швидше. Вони ось стимулюють. Ну, так, стимулюють, так, це правда. Ось. А так, взагалі, у нас чіткий розподіл обов'язків, насправді, серед дітей. Тому що ну, ми постановили, що не повинна все робити мама, тому що у нас тато тривалий час був в Києві, і якби якщо одна я і троє, які мають кожен свої якісь вимоги, вже вимоги, то це досить складно. Тому ми розподілили між собою обов'язки, що, наприклад, Миколка найменший, він слідкує за тим, щоб всі ліжка були застелені. І дуже добре чути, якщо ліжко якесь не застелене. Відповідальна справа. Абсолютно. Тобто контролюючі органи у нас дуже активно працюють в цьому плані. Доповість відразу. Ось, Максимчик у нас відповідає за те, щоб слідкувати за порядком в ванній кімнаті, щоб рушнички були на місці, щоб все було прибрано. Тобто ось він за цим слідкує. І Артем за тим, щоб, за чим нас слідкує? А, щоб був витертий посуд. Тобто я посуд мию, наприклад, вони його витирають, складають по місцям. Ось. Ну і слідкують за тим, що хто останній поїв, той після себе прибирає. У нас якби це чітко розподілено, щоб вони... Ну, хвиля не прийде. Ось. І ну, це насправді дуже полегшує. Ну і прибирання в кімнаті вони це роблять щодня самі, а раз на тиждень ми це робимо разом. Тобто дивимося, які іграшки зламалися, які десь закотилися,
і чому у кота в вусі щось торчить. Тобто це таке буває, да? Буває різне, дуже різне насправді. Але в основному позитивно закінчується. І ви таким чином знаходите час трішечки для себе, так? Так, особливо час з'являється в тиху годину. Я зрозуміла, що тиха година насправді не для дітей придумана. Насправді це для батьків. Тому що ось ця оця година, а коли вони ще й сплять, а це десь 2 години. О Боже, це неймовірно. Я так їх люблю, але це так неймовірно, коли тишу бачить. Тобто, якось так. Так, знаходиш час для того, щоб. Як в мене чоловік говорить, що в нас спокійна мама, щасливі діти. Тому в цьому плані, якщо щось. Діти, будь ласка, давайте ми зараз почитаємо разом. Мама піде собі каву зварить. Добре, окей. Тобто так. Ну каже папі, щоб папа приготував. Да. Мама сумна. І, або мені тато, здається, я збрехав, біжи звари мамі кави. Тобто, в такому. Вони вже знають, як треба маму заспокоїти, як підняти настрій мамі. Так, так, вони дуже вивчають і знають, коли їхній настрій міняється і що потім може бути. Так. Так, Максимчик у нас більше робить компліменти, якщо ти така красуня, дуже красуня, я тебе дуже люблю. Все, ти ж після того, як ти можеш сказати, що щось не так. Так, дякую, все, не знаю, дякую. Це тато вчить таких джентльменських звичок? Та ні. Що в Максимчика можна повчитися, так? Так. Він насправді дуже любить от красивих дівчат. Він, коли навіть у транспорті ми їхали, то він, якщо бачить, якась дівчина йому сподобається, вона буде стояти на перших дверях, а він на останніх. Він скаже: мама, можна я пройду до тієї дівчини? І я скажу, яка вона красуня. Сонечко, йди. Ну, відповідно, у дівчини піднімається настрій, і по вагону теж настрій. Піднімається. Теж піднімається. Ну, тобто вони такі. І я думаю, це безпосередність. Тобто ми намагаємося не зашикувати, не казати, що там це не гарно. Да. Те, що якщо хочу щось приємне зробити. Якщо, звичайно, вони не розуміють, ні до що є добре, а що погано, тому ми пояснюємо. Але ось такі моменти ми заохочуємо. Тобто, я кажу, що чоловік має робити жінці компліменти, не боятися того. Тому вони якби так. І ось зараз, поки ви в нас на ефірі, з ким зараз хлопці? З бабусі Люди. Бабуся, ваша виручка, підтримка, так? Так. Ну це так, мама чоловіка, ось, то так, у неї крім наших 3 є двоє. Ще четверо внуків, так. О, тому бабуся Люда, вона у нас по запису. Суто за попередженням, тому що так склалося, так. Але, скажімо, коли ми вчора запитали дітей, що підете з нами, треба рано встати, піти з нами. А якщо не підемо, то що буде? Я кажу, то прийде бабуся Люда. А, ну то хай бабуся Люда прийде, то побудемо вдома. Добре. Краще поспати трішки довше. Так, і вони дуже люблять бабусю Люду, тому що вона хоч строга, але вона до всіх однаково ставиться. І вона дає мені свій телефон. Так. Тому що гаджети – це. Це все для діток. У нас обмежено, у нас не більше 1 мультика в день. А бабусі Люди можна щось покласти. Класно. А як між собою вона товаришує, компонує, так? Знаєте, є коли найменший, і він наче там найстарший, бо він всіх захищає, або навпаки. Ага. Тобто є у вас така якась рівновага між ними? Ну, не більше так, б'ються між собою. Ну, як всі дітки, зрозуміло. Да. Перемагає в основному Миколка, найменший. Найменше. Ось бачите, я кажу, чомусь найменші вони найбойовіші. Так, Артемчик той, що найстарший, він нас за правду, якщо десь хтось щось в грі пішов не тим кубиком, не на ту кількість клітинок, це чути. Угу. Він голосно пояснює, що це не треба було так робити. Борець за правду такий справедливий. Він, так, от він насправді, надзвичайно в нього це якось загострено. Він от десь, якщо його не звинуватять не в тому, що він не зробив, там, наприклад, там щось, чи то не знаю, кота не погодував. Ось, і він буде говорити про те, що мама, мені сумно, мені образило, що ти мені не віриш, тому що це зробив не я. І ти. Тобто вони вже нагадують наші правила вже нам.
Угу. Тобто те, то, що ми їх вчили, тепер вже слідкує, що ми їх виконували. Ну, ми, звичайно, ще дотримуємося, тому що ж, перш за все, треба, щоб ми робили те, що ми говоримо, виконували свої якби, і обіцянки, і обов'язки. І потім вже нас контролюють, ну, отак і виходить, потім вже ну, дотримання всіх правил, які є в нас, ну, в сім'ї. Так, так. Тож, тобто це така велика відповідальність, те, що ви вже хочете від них, вони вже вимагають зараз і від вас. Так. Це така вже взаємодія відбувається. Так, насправді було цікаво почути про вашу сім'ю. Ми вам бажаємо, знаєте, терпіння, наснаги і безмежної любові. Мені здається, що любов від дітей – це найпрекрасніше, що є в цьому світі, тому ми бажаємо вам, щоб вона була справді безмежна. Дякую. І щастя вашій сім'ї. Дякую. І глядачам нагадаємо, що сьогодні у нас в гостях була родина Сироватків, це Володимир та Надія. У них є ще троє діток.